організація, засновник якої є відома письменниця Джоан Ролінг. And the name Lumos is the spell from Harry Potter books, and it means light. І слово Lumos, воно походить, було говорилося в книжці, мабуть, багато хто з вас знає, Гаррі Поттер історії, і це слово Lumos означає світло. And we try to bring the light into the institutions. І наше бажання приносити світло в інтернатні заклади. We work with partners in different countries around the world. Lumos співпрацює з партнерами у всьому світі. And we aim to give all the children in the world a loving family. І наше бажання надати дітям у всьому світі люблячу сім'ю.